Вітаю вас, це інтерв'ю на Першому Західному. Мене звати Віктор Біщук. Уже практично 2 роки поспіль ми живемо в умовах коронавірусу і карантину у зв'язку з цим. Закриті кордони і обмеження змусили нас, багатьох з нас, відмовитися від подорожей за кордоном, але з іншого боку є і добрий знак, тому що багато хто звернув увагу на внутрішні принади, адже в нас в Україні є на що подивитися, окрім Львова, Карпат чи Одеси. Сьогодні ми будемо спілкуватися з тим, хто точно знає, де класно, кльово і яскраво провести час в межах України. Або відкрити щось нове для себе. І як зробити на цьому бізнес. Я з радістю представляю Ігор Губіліт, директор та засновник туристичної фірми «Відвідай». Пане Ігоре, раді вас вітати в цій студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Окрім цього, переможець премії Ukraine Tourism Award 2021 в категорії «Найкращий туристичний оператор України» цього року і минулого року також. 2 роки поспіль. Вітаю вас з перемогою, Ігоре. Дякую, дякую. Це наразі єдина і найбільша туристична премія в Україні. Ви найкрутіша туристична агенція в Україні, ну, фактично, виходячи з думки журі цієї премії. Журі, а також туристів, бо там є 2 етапи. Перше запитання, куди їздять подорожувати ті, хто сам влаштовує такі подорожі і заробляє на цьому гроші? Ваше улюблене місце відпочинку в Україні і поза Україною? Ну то це постійно питають. Ось, ну в мене якось так сталося, що якось, а щоб саме це місце, яке я там дуже люблю, там і тільки то нема. Я постійно роблю нові тури, і коли ти готуєш нові тури, екскурсії, ти мусиш вивчити докладно в той район. Тобто я ніколи не дивлюся, що роблять конкуренти, чи що було зроблено до мене. Я завжди сам, от, історія, географія, геологія. Я так запитаюся. Що найбільше запам'ятало останнім часом? І тому кожного року у мене щось інакше. Якщо говорити саме про цей рік, то цього року, наприклад, мене вразила Тернопільщина. Ось всі знають там каньйони, наприклад, річки Дністер, там такі типові там дзеліщики. А я, наприклад, зробив маршрут, де було 7 каньйонів, там і Серету, і Дністра, ось і біля Касперівців, тобто подивитися. Ось також мені дуже подобається, наприклад, Драгобрат на Закарпатті. Ось там Манява сподобалася. Я, наприклад, минулого тижня чи декілька тижнів назад був в Дрогобичі, екскурсія по Дрогобицькій ратуші дуже сподобалася. Тобто, у мене кожного року є якісь свої фаворити. Також цього року, наприклад, мені сподобалося, наприклад, цвітіння неопалимої купини на Тернопільщині. Про це ніхто не знає. Це така подія. Ну, це цвіте там така рослина. Якщо піднести, коли є сонячна погода і нема вітру, підносиш сірник, і вона починає горіти. Та як оцей кущ, який бачив Мойсей, коли до нього говорив Бог. Та, тобто, а в який це період року? Приблизно? Це є друга половина травня. Ну, якщо там немає якогось там... А за кордоном? За кордоном також люблю. Я взагалі вважаю, що людина повинна подорожувати і по рідній землі, і за кордоном. Для мене є правило, там, що 2 рази по Україні, раз за кордон. Та? Тобто, щоб це не забувати і своє, але і чуже також треба дивитися. Цього року ми, наприклад, були на Кріті. Ось, ну, відверто кажучи, сказати, що мене Кріт порвав, я би не сказав. Та, мінойська цивілізація сподобалася, але сам, ну, Кріт чи Кіпр, там, на жаль, ні. Хоча був в Єгипті, бачив оці там, де ті рибки плавали, ну, це мені дуже сподобалося. З самого початку. Так. Ви працювали викладачем на кафедрі електричні станції Львівської політехніки. Так, електричні станції. Де фізика і електроніка, а де туризм? Як оце все? Як до чого? Як ви докотилися до цього життя? Ну, я дуже радий і щасливий, що я навчався в Львівській політехніці, тому що це була інженерна спеціальність. І інженерне мислення, воно допомагає в бізнесі. Та? Тобто ти мислиш системами, цифрами, моделями, ось не тільки емоціями. Ось, і якось так історично сталося, що... Це було в 2008 році, коли мене там з родиною так делікатно сказали, щоб ми виселилися з гуртожитка. Ось, і я вже не мав куди йти, і ми винаймали квартиру, я мусив щось робити в житті. Ось, а тоді я ще займався виданням туристичних карт. Ось, і я видавав карту Львівської області. Львова, а потім ще Львівської області. І мене здивувало, що в Львівській області стільки пам'яток, що реально я про них не знав. Я посортував собі багато тих пам'яток і знав, що в мене є одна база. Потім я ще купив, я побачив, що їх ще більше. Я не міг зрозуміти, скільки вже тих пам'яток є, скільки можна дивитися. Та? І я якось вечором, сидячи там в гуртожитку на кухні, склав 10 екскурсій одноденних навколо Львова. Я не планував робити з цього бізнес і склав одну з екскурсій, розіслав колегам, всім, кому знав, і набрав повний автобус.
І для мене самого було дивно, що стільки людей зацікавилося, і це навіть досі можу сказати, це було на Сокальщину. Це Сокаль, цей Червоноград, Варяж, Тартаків, Угнів. Ось. І ми мали 45 осіб. І ми поїхали, і я зібрав з людей там гроші, звичайно, і потім нам ще гроші залишилися в кінці. Я був здивований, що це ж... Що виявляється, що на цьому можна заробляти. Так, чесно, це абсолютно випадково. Я все ж таки запитаюся, 2008 рік була заснована фірма. Це тоді, коли криза почалася, так, світова, так. Якраз от в жовтні. І не було страшно. Та в мене не було виходу, ну що страшно, коли тобі треба, коли я порахував, щоб мені купити квартиру на Сихові однокімнатну, то мені треба 200 років працювати в політехніці, викладачем нічого не їсти, не пити, не одягатися, просто що я за 200 років ту квартиру буду мати однокімнатну, і я зрозумів, що щось то трохи не то. Квартиру купили вже? Так, вже купив, і не на Сихові, не на Сихові. От, гаразд, 2008 рік стартувала фірма. Коли вона почала приносити такі стабільні, хороші прибутки? Через скільки часу? Ну, там було тако. Спочатку перші там виїзди, ми там їздили раз в два місяці, раз через місяць, то воно щось там лишалося. Це не можна було ще назвати бізнесом. Тоді весною 2009 року ми пробували більше проводити, і ми зразу почали втрачати. Тому що, наприклад, в нас не було офісу, ми брали гроші в людей під пам'ятником Шевченко. Вірять, це фірма, де ці організатори туризму під пам'ятником Шевченко збирають людей гроші за тур. Люди платили, але не всі. Ну, так. Ще деколи, ні, то спочатку не так. Спочатку ми казали, приходьте в автобус і ми на місці зберемо. Починає падати дощ, пів автобуса не прийшло. Ми вже несемо збитки. Тобто, я мав компаньона такого хорошого, ми двоє разом працювали. І я йому кажу, Юрку, треба щось міняти, бо реально ми нічого не заробляємо, у нас збитки самі. І ми потім вже під пам'ятком збирали завдатки Шевченка. От, потім це теж бачили, що це теж не давало, бо люди не довіряли такій фірмі, яка під пам'ятком Шевченка збирає гроші. І ми тоді вже винайняли офіс, ось одну кімнатку таку, і вже з того офісу помаленьку починали розкручувати. Тобто це абсолютно якось так випадково сталося. Але для наша цінність, мені хотілося, щоб люди побачили те, що в нас є. Та? Тому що ми дуже часто, там, наприклад, зробити там, тур в Париж, чи там, Будапешт, Відень, до великого розуму не треба. Написав Будапешт, людина подивилася, що там вона побачить, ага, ціна менша, ніж в інших, автобус може бути, я поїхав. Та? Або візьміть Кам'янку Бузьку, продайте людям. От. Або, наприклад, Комарно, коли ми організовували екскурсію. Як продати Кам'янку Бузьку? Оце питання для мене самого складу. Чи, наприклад, Бузьк, та? Ми там придумуємо і назви оригінальні, вишукуємо, що там було історично, що там є. Тобто, коротше, придумуємо якісь такі, ну, всякі забаганки, щоб тільки людей зацікавити, наприклад, Комарно. Та? Ми коли, наприклад, тільки починали, і один чоловік каже мені, ну, я шукаю автобус, знайшов перевізника, і він каже, куди то вам? Я кажу, Комарно. А Комарно то там що, то на похорон чи на весілля? Я кажу, на екскурсію. Така тишина, він каже, ти що, з мене дурного робиш? Я кажу, та ні, ну в Комарно, я з Комарно, я знаю, що ти Комарно, ти мені не розказуй, там яка екскурсія в Комарно? Я кажу, от давайте ви поїдете, подивитеся і скажете, чи є там що щось Комарно. Що можна побачити в Комарно, наприклад? Ну, наприклад, суперова, гарна дерев'яна церква, відреставрована місцевими мешканцями під керівництвом священника. Класний, дуже багато декорований цей бароковий костел. Там, де є цей, там, де є стадіон, це колишнє замчище. Тобто збереглися вали замку, всередині яких знаходиться стадіон. Гарна, відносно центральна частина міста, ще чуть-чуть можна вгадати оці і побачити оці старі камінички. Також в Комарну колись до України був палац Кароліни Ланскоронської, яка жила 104 роки, Ігор, жила гаразд. 3 століття. Я розумію, ви знаєте. Тому що будь-який район запитати. Я так, власне, можу сказати, а чи лишилася, наприклад, на Львівщині отака біла пляма? Коли... Є, так, ви знаєте, я колись думав, от що, нема що показати. О, там, я собі складу і буду потім їздити, працювати, горе не знати. Ні, так не виходить, бо щось будують, щось руйнують, щось горить, щось появляється, щось реставрують. Тобто завжди можна щось придумати. Там станом на зараз я з групша ще маю десь в планах біля 10 екскурсій одноденних по Львівщині без Львова, при тому, що в нас 60 є. 60 екскурсій по Львівщині, одноденних, де пам'ятки не повторюються і місця. Ще десь 10 маю, але я думаю, що це то нема. Це можна сотнями складати. Питання в тому, як то продати і знайти людей, які б то зацікавили. І що, є люди, які реально хочуть їздити в Комарно, дивитися на оце, що ну, ми стараємося максимально людей туди заохочувати. На превеликий жаль, там, я знаєте, принцип Парето, та, що 80% турів,
які в нас є, а в нас їх 320 турів та екскурсій, ось, приносять 20, а то й менше відсотків доходу, а от тих 80% прибутку приносять тих 20. Це там Закарпаття, термали. О, давайте тако. Який тур приносить найбільше прибутку? Ну, історично склалося так, що це, напевно, сировинний тур Закарпаттям. Він вже має 11 років, кожного тижня їздить. Сировинний – це сир і вино, сир, а не сировина. Це такий каламбур, колись я то придумав. Потім навіть вже і крали, і переробляли назви, і ще там щось. О. І він, напевно, такий, що він цілий рік їздить собі систематично, майже без реклами, без нічого. Багато людей починає знайомитися з нами, власне, через оцей тур. Тобто ми, продаючи і рекламуючи якісь такі відомі речі, там, як там термали, озеро Синевир, там Мукачівський замок, чи Кам'янець, чи ще якісь відомі пам'ятки. З часом люди, поїхавши туди, хочуть ще подорожувати. І от приїжджають, власне, якраз такі менш відомі місця, типу, ми почали про Комару, це може бути Самбір. На першому місці це сир і вино Закарпаття. Другий і третій місце. Другий, напевно, релакс-тур термальне Закарпаття, потім Кам'янець-Подільський круїз. Ось Кам'янець, це може бути ще там Тустань, Карпати на один день, там Тустань, Захар Беркут, водоспад Кам'янка. Це може бути Карпатський трамвайський льодобич, ну такі там Гуцульщина, там Буковель, Верховина, там Яремче, ну такі відомі достатньо місця. На превеликий жаль, мене часто питають, що люди найбільше люблять. От люди якраз оце найбільше люблять вже років, там, відколи 13 років в туризмі, то от 13. Ну, звичайно, якщо появляється туристичний магніт, якийсь там мегапотужний, типу Косино, та, чи, наприклад, Буковелю, то навколо нього починає крутитися вже все туризм зовсім по-інакшому. Тобто, це працює, так? Звичайно, так. Тобто, як коронавірус і карантин відобразилися на вашому бізнесу? Бо дуже багато говорили про те, що ось закриваються країни, закриваються кордони, значить українцям час звернути увагу на внутрішній туризм. Відчули збільшення клієнтів? Я відкрию секрет. Я думаю, що до коронавірусу українці більше їздили по Україні, ніж під час нього. Тому що, ну, по-перше, було купа місяців, коли люди не могли їздити і подорожувати, і сиділи вдома. Ось потім боялися з хати вийти, потім вже і хтось і грошей не мав. Тобто, в принципі, якщо говорити про минулий рік, то ми мали 2020, то ми мали скорочення десь в рази два, а може, ну, десь біля двох, в два рази кількість туристів приніс 19-м. Натомість в 21-му році ми мали стільки туристів, скільки ми не мали ще ніколи. Та? Тобто ми приніс 19-м роком десь на відсотків 15, можливо, більше мали туристів. Але тут теж, знаєте, от так, як, наприклад, початок весни і весна середина, туристів не було взагалі в цьому році. Та? А потім друга половина травня було стільки, що ми не знали, куди діватися. Люди як скучили собі, за подорожами. Як дати собі ради. Та. Ви собі десь як пояснюєте оці коливання? Ну, там, по-перше, там, цей дозвіл, чи можна подорожувати, там люди це на це впливає. Також це погода, хороша погода, люди більше подорожують. Також пора року, там, ну, різні можуть бути цей. А от, наприклад, Покрова закінчилася, там, 14-16 жовтня. І туризм, а ще почалися ці доз, можна, не можна, вакцинованим, не вакцинованим, це вплинуло. Ми тільки от зараз починаємо так от перед новим роком почати працювати. Тобто цього року, так, якщо колись тако було, то зараз так от туризм, знаєте. Але, ну, зрештою, ми завжди звикли до того, що в наш український туризм, він кожного року має якісь свої особливості. Був час, коли були туристи, не було куди їх подіти, бо не було ні готелів, ні автобусів, ні басейнів. Люди хотіли їхати, не було куди. Та? І чим вести їх не було? Ну, то, що куди, не було. Інфраструктури. Вони не могли поміститися в одному місці. Наприклад, кожного року в серпні є проблема у неділю, субота на озері Синевир. Стільки бажаючих, що озеро Синевир не може їх вмістити. Оця інфраструктура, ця вузька дорога, кожен ставить машину, де вважає за потрібне. Ось. І так само було тоді. Потім було, що не було доріг. От 13-14 рік це була катастрофа, доріг не було. Ну, ви знаєте, ми до Франківська їхали 4 години, і то не їхали, а тако, знаєте, з ями на яму. Чи, наприклад, на Червоноград, чи ну, куди завгодно. В будь-якому напрямку, фактично. Тернопіль, Боже, так. Потім почали робити дороги, появилася нова проблема. Уряд Гройсмана заборонив ввозити в Україну транспортні засоби менше Євро-5. Угу. Якщо ще легку, можна купити Євро-5 за кордоном, то автобус, який, ну, він не може бути дешевий, а Україна, звісно, не виробляє ще своїх автобусів такого, взагалі, і автобуси, бо то, що виробляє тут транспортні засоби, то виходило 150 тисяч євро, щоб завести і розмитнити. Майже ніхто два роки не возив транспортні автобуси. Не було, були люди, було де вести, не було на чому, розумієте? От. І, ну, зараз коронавірус,
Зараз вже стало там гармонійно. Автобуси є, бо за кордон не їздять, люди по Україні так як їздять, ось і є куди везти. Тобто, в принципі, ну я знаю, а кожен рік якась історія. Тобто ми звикли до цього. Знаєте, для нас це є нормальна, буденна робота, якісь свічні історії, коли ти маєш робити сам, не знаєш що. Та? Тобто тобі ніхто не може пояснити, ти можеш це робити чи не можеш. Звертається до одної установи, можна, можна, ті не можна. Ну, коротше, знаєте, від дурних законів спасає таке саме дурне їх виконання. Нашим глядачам, а також слухачам Радіо Перше, бо нашу програму можна не лише бачити в ефірі телеканалу «Перший Західний», але й чути в ефірі Радіо Перше 88.2 FM. Нагадаю, що ми спілкуємося з Ігорем Губілітом, засновником і директором туристичної агенції «Відвідай», переможцем найпрестижнішої туристичної премії України цього і минулого років. Ігоре, продовжуючи вашу нашу розмову. Я переможу, то наша команда має. Так, звісно, так. Продовжуючи нашу розмову, ви відчули підтримку держави, допомогу найбільш вразливим галузям економіки? Теж смішна історія, розкажу. Мені подобається цей початок. Ну, я як ліберал, я вважаю, що в принципі держава взагалі не повинна пхатися. Краще б вона не заважала. І зрештою, туризм – це така галузь, яка не приносить якихось там супердоходів, і тут немає якоїсь там можливості заробити надприбутки. І держава особливо туризмом ніколи не цікавилася до 2019 року, коли створилося Державне агентство з розвитку туризму, яке зараз існує, і достатньо непогано собі дають ради, що свічно роблять, їздять. Тобто, ну, в принципі, так всяк їхню роботу видно. Так от, минулого року наша влада вирішила допомогти туризму, туристичним фірмам. Виділили 569 мільйонів гривень і сказали, от, кожна фірма, яка працює в туризмі, ну, юридична особа, стільки податків ви заплатили минулого року, 19-го, стільки ми вам віддаємо грошей. Що ви думаєте? Перший раунд, тільки на половину грошей зголосилися люди. Тобто, бо не було бажаючих отримати гроші, бо було питання по сплаті податків. Ще раз оголосили, бо ну, лишилися кошти, вже спростили умови. Знов зголосилося менше фірм, ніж є грошей. Тобто три рази оголошували для того, щоб отримати кошти допомоги від держави на туризм. Так, ну, що... це проблема тих, хто займається туризмом в чорну, так я розумію, не веде бухгалтерію. Ну, буває, так, мабуть, не будемо уточняти, але ми розуміємо, що хотіли допомогти, не було кому брати, і тому брали там, хто за кордон возить, якісь готелі. Ну, коротше, всі, хто подались, там було журі, там журі оцінювало по балах, і, в принципі, мали отримати ті, хто найбільше потребує, отримали всі, хто подалися, бо було грошей виділено більше. Цього року вже немає таких допомог від держави, вже кожен гребе як може. На жаль, не включили на туризм, внутрішній туризм до переліку тих якраз тисячу за вакцинацію. І дуже шкода, бо я вважаю, що в принципі ми заслужили того, щоб люди могли подорожувати Україну. Наприклад, зараз от люди до нас масово пишуть, дзвонять, мають ту тисячу, що з нею робити? Ось. І, бо є певні музеї, які в принципі, а теж смішна історія. Музеї можуть отримати, а заповідники не можуть ту тисячу бути розпорядниками. Тобто, в принципі, ну ми що спробуємо зліпити з того, вдасться нам, не вдасться, з тих об'єктів, які мають право, в один тур, щоб люди могли скористати. Але є ця історія. Ну, з іншої сторони, мабуть, держава повинна створити умови і нам не заважати. Знаєте, в принципі. А зараз заважає останні роки? Ні. Там то є взагалі ніхто особливо не пхається, бо там це ж не є якісь там надприбутки. Ну, є, вони мають де пхатися без нас. Цитую. Вас на сайті вашому написано, перші мандрівки теж не завжди відбувалися гладко. Це на вашому сайті. Які найбільше такі, як зараз модно говорити, факапи або провали? Ой, та, Боже, я навіть збираю фотографії собі, то, цей, щоб пам'ятати. Ну, наприклад, як ми шукали дорогу з монастир Кохавина, там ще Тожедачівський район, і там ще є там палац Лівчиця, шукали, хотіли спростити дорогу, бо там вона ніби була коротша, і десь через ліс, бо та, що основна, там ну, просто було можна не проїхати. О. І ми, нам місцевий, там, ну не місцевий, а екскурсовод, якого ми тоді мали, сказав, їдьте, от хлопці, бачите, от в ліс. І ми почали отак, з туристами. З туристами, там 50 людей, повний автобус. Бо мене ще перевізник питав, чи добра дорога, бо тоді не дуже хотіли по Україні давати автобуси, і зараз так не дуже. А до, там, до коронавірусу по Україні перевізники старалися не давати автобуси, бо собі дорожче вийде в ремонті. Цей. Ну і ми, коротше, стали по цій дорозі петляти, яма, калабаня, ми їдемо, і я тут починаю розуміти, що вже вечоріє.
І ми невідомо куди їдемо. От реально, а назад ти не вернешся, бо дуже багато було таких цих поворотів, калабань. От, і ми їхали, побачили якусь там машину. Думаю, Богу дякую, що запитаю, куди дорога. Нема людини в машині. Добре. Бачимо сухе дерево, на якому десь 20 журавлів. Люди плескають, Боже, як повезло, а я, мене серце розуміє, я не знаю, куди ми їдемо. Реально, ну, закінчиться тим, що ми, коротше, виїжджаємо з лісу, бачимо поляну, пасуться корови, баби біля курів, і лице курів, і бабів. І треба було бачити, виїжджає такий суперавтобус, такий класний автобус лайнер з того лісу. Це, знаєте, як інопланетяни. Корови жували, перестали. Ті баби теж. Коротше, я беру карту, біжу. Ну, 40 кілометрів, ми аж під Журавну заїхали. То була та історія. Ну. Гаразд, а от з якої країни, з якої області, поза Львівською, напевно, до вас найбільше туристів звертається? Київ, то є, так, зручно доїхати через ніч. Ось велике місто, платоспроможні ці люди відносно порівняно з іншими містами України. Тобто друге – це Київ, а потім там Одеса, Дніпро, Кривий Ріг. А як щодо інших країн? Звертається? Звертаються. До коронавірусу було дуже багато замовлень. Ось ми так систематично не займалися аж дуже в'їзним туризмом. Цього року наступного почнемо вже більш на серйозному рівні. Але там, ну, то я знаю, Польща, Німеччина, Штати, Прибалтика, та різні. Тобто, це там, як сказати, правило, що... вихідці з України, які хочуть поїхати сюди і подивитися, чи ні, це просто ті... буває там дівчина хлопця привезе, там жінка чоловіка, чи хлопець дівчину, чи десь випадково, чи просто цікавляться Україною, десь там погуглили, знайшли. Чи дуже часто було хтось комусь сказав, що о, давайте вони то вам зроблять. Тобто... Що найбільше вражає іноземців в Україні? Що вони кажуть? Вау! Ну, залежно, які країни. От. Є такі, що приїжджають за дешевизною. Там ми не є дорога країна, і це наша теж конкурентна перевага. Ось, хоча деколи, коли вже останні роки було так, що ціни на готелі у Львові були такі, як в Кракові і такі, як в Празі. Ось. Також, наприклад, у нас була група з Бельгії, з Л'єжу. Вони до нас два рази в рік приїжджали, фермери, то їх просто, ну, вони були в шоці від того, що стільки землі. Знаєте, вони там кожен має по гектарчику два, і вони там кожен сантиметр там пильнують. Та? І вони, коли їхали, до них просто походити по полю і відчути, що стільки землі буває там, то для них. Ви відчули оцю навалу арабських туристів? Ні, ми взагалі не відчули. Один раз, правда, було, що вони замовили нас трансфер, і першу половину грошей дали, а другу не дали, пішли собі. Ось, а як правило, туристи арабські, вони, це не наша цільова аудиторія. Добре, що вони є. Це дякуючи тому, що зняли візи для представників багатьох країн, в тому числі і цієї Перської затоки. Ось, і вони, їх цікавить там готель, їх цікавить трансфер, якісь там екскурсії, про якісь королі, князі, там всі. То це їхня тема. Тобто трохи Карпати, ми їм не цікаві. Та зрештою, ми на цього не страждаємо, бо дякую туристів українських. Нам головне, це українці, знаєте. От, ми працюємо в першу чергу для них, для того, щоб вони не бачили свою країну. От. А які туристи, звідки туристи є такими найважчими? Ну, в нас, якщо говорити, то це львів'яни. Так, тому що львів'яни все бачили просто. Да, звичайно, по-перше, так, вони біля кордону, вони вже там цей. Плюс вони в Карпатах, вони вже знають, як зварити бану, що ти вже їм так от не розкажеш, то що для киянина, то радість дуже гарна, хорошо покушали, то львів'янам три рази скажуть, що трошки ви знаєте, може то трохи не досолили, так. Так, тому, але то є наші основні клієнти, ось основні цільова аудиторія. Ось ми стараємося працювати настільки добре, щоб львів'яни були задоволені. От, тому, ну, але це є об'єктивні обставини. Якщо ми говоримо, що львів'яни, ми в основному маємо подорожі Західною Україною більшою мірою, і це львів'яни подорожують, то в принципі зрозуміло, що вони тут більше знають, ніж кияни там, чи одесити. Якби ми мали, хоча в нас буває, до речі, теж смішні історії, що ми робимо тури на Одещину, і з нами подорожують мешканці Одеси по Одещині. Тобто, дізнаються щось нове для себе? Ну, та напевно, так. Там теж у нас, наприклад, гіди, які їдуть, то вони, бо за кордон як буває, що їде автобус, то гід там розказав, де що купити, де що взяти, та й сидить. Там це кіно люди дивляться. У нас такого немає, у нас гід розказує, веселить, бавить, там розворушить людей. А буває таке, що щось від себе вигадує. Я знаю, у Львові є такі проблеми. І от ідеш і чуєш, коли такий, ну, хтось, ну, очевидно, що неліцензований гід розказує якісь казки, які зовсім не в'яжуться ні з історією, ні з реальністю, ні з чим. Але люди приїжджі, їм подобається. От ви якось контролюєте, що розказують ваші гіди? Ну, по-перше, в нас колись таке було. У нас був водій, який казав мені, слухайте, ви розумієте, то було років ще 10 назад, що у вас кожен гід щось інакше розказує, і часто воно взагалі протилежне, ніж то, що говорив той, що вчора я чув. І ми тому зробили курси гідів.
Угу. От, наприклад, зараз вони відбуваються. У нас по Закарпатті цього року 10 курси гідів. Ось 47 людей почало навчання, зараз їх лишилося 17. Закінчить 10, 11. Ви ще й виганяєте. Всі решта, самі втікають, бо дуже важко, багато інформації, сильне навантаження, плюс публічні виступи. Ось, і нам більше не треба. Тому у нас лишаються такі гіди, знаєте, які можуть там і вогонь, і в воду, і вгору, і вниз, тобто, аби були туристи. А звідки туристи є найбільш платоспроможними, найбільше приносять грошей вам? З якого регіону України? Ви знаєте, не можу сказати. Ми якось так, у нас не є дорогі тури, тому, в принципі, їх можуть дозволити собі навіть люди там, ну, середнього статку, там, нижче середнього, вище середнього. Тобто, ну, напевно, можливо, львів'яни, кияни, там, але ми якось то не аналізуємо. От. Середній чек, скільки приносить один турист для вас, для вашої фірми? Ну, то залежить, бо у нас, наприклад, є екскурсія по Львові, вартість 99 гривень з людини. Так? Mm-hmm. Наприклад, одноденна там, в Карпати 395 гривень, там, чи 350, чи 450, ось двохденна 900 гривень там, за Карпаття. Ви можете от сказати, скільки відсотково принаймні, з чого складається ціна екскурсії? Ну, якщо говорити про тури, то це більше ніж 50% собівартості, це є транспорт. Угу. Ось. Транспорт, потім проживання десь там 20, там 15, 25, там і оплата там гіда. Ось, ну і решта лишається там вже той прибуток, але з того прибутку ще отримують там офісні працівники, ще. Ігоре, ми живемо в часи глобалізації, і ми всі конкуруємо за фактично одного і того самого клієнта. Що стосується України, поруч з сусідніми країнами. Чому, наприклад, турист з Китаю має обрати Україну, а не Польщу чи Угорщину, яка є тут поруч? Ну, найперше хочу сказати, що у світі є 8 мільярдів людей. І з кожним роком подорожувати стає все модніше і модніше. Тому туристів по великому рахунку вистачить на всіх. Є питання, чи зможе Україна прийняти стільки туристів. Mm. Та? Я вже вам казав, що про те, що треба щось думати з автобусами, щоб легше було і більше їх було. Треба думати, як збільшити інфраструктуру дороги, там, парковки і так далі. Дійсно, ми конкуруємо з країнами, які ви назвали. Там, вже навіть не з Одесою конкурує Львів. Та? Він конкурує з Краковом, з Будапештом. Ось. І наші переваги які? Ну, по-перше, ми не є дорога країна. Та? По-друге, в нас класна їжа, яку люди за кордону мало знали, мало чули. По-третє, люди про нас не знають. Багато мільйонів людей вже були, бо знати де, а ще в Україні не були. Та? Тобто, тому... Тепер інкогніто. Та, звичайно, для мешканців Європи Україна там є щось таке дивне. Не то Росія, не то окрема країна. Взагалі-то знають про нас мало. Там Шевченка знають як футболіста, але не знають цей Шевченка як поета. Тобто, в принципі, тільки одна з причин, тобто, щоб ми принаймні ті, хто не знав, але любить подорожувати, приїхав до нас, і нам на перші роки вистачить. Найбільш недооцінений регіон України і Львівської області. Давайте почнемо з Львівської області. Я вважаю, що біля Львова недооціненим є, наприклад, місто Городок. Mm. То Грудик Ягеллонський, то, що от недалеко буквально. Класний, гарний, вода, тобто львів'яни могли би не їхати десь там на озеро, невідомо де там, а Городок, а також, наприклад, Янів, Івану Франку і цілком могли би для цього годитися, якщо би там все правильно зробити. Та? Ось навіть багато хто їде в гори, львів'яни, в Карпати. А не треба великого розуму, можна поїхати в Винники, і ми маємо таку екскурсію, 7 вершин з Винників, через Жупан, через Чатові скелі, на гору Лева, на високий замок, і закінчити отам біля цього, біля Янівського цвинтаря на горі. 7 вершин ви маєте, і ви 7 годин йдете. Гора Камула біля Львова, класна гора, там має бути кожен школяр, та? А про неї майже ніхто не знає, ці люди їдуть босно. Якщо брати масштаб всієї України. Тепер давайте про Західну Україну. Ось. Мені дуже подобається, наприклад, місто Кременець на Тернопільщині. Шикарне, класне місто. Ну, таке враження, що ти попав в гори. Є що подивитися. Потім дуже багато на Тернопільщині, наприклад, каньйонів, річок. Якщо ми говоримо, наприклад, про Франківщину, так само. Криворівня. Шикарне, гарне село. Красиве. Наприклад, каньйони, річки Дністер, але з Франківської області, там, де є, наприклад, Раковець, там, де є Городенківський район. Дуже класні місця. О, наприклад, якщо ми говоримо про Закарпаття. Дуже гарна дорога, її зробили, до речі, то теж окрема історія, кажуть, що треба зробити дорогу і вже турист поїде. А неправда. От зробили дорогу до Турки. Туристи поїхали до Турки чи до Ужгорода цей, через Самбір. Не поїхали. Тому що крім дороги має бути якийсь туристичний магніт. Я пам'ятаю, коли до Синевира взагалі не було дороги. Це не була дорога, це був жахливий напрям. Ігоре, останнє запитання. Даруйте, я знаю, що ми можемо говорити цілий вечір. Останнє запитання. Наближається Різдвяні свята, новорічні Різдвяні свята. Дуже багато українців будуть мати відпустки.
одне не банальне, не попсове місце для проведення новорічно-різдвяних відпусток. Давайте я вам розкажу. Новий рік всі знають, де святкувати. Там це також Карпати, Закарпаття, Термали, там Різдво у Львові, там Карпати. А я б вам би радив всім поїхати на Маланку 13-14 січня на Буковині, на Поділлі і на Покутті відбуваються Маланки. То є, напевно, одне з найліпших, що я бачив в Україні, кращого фестивалю немає. Ці львівські фестивалі, то так, знаєте, скромно плачуть з боку і цей. Поїхати в Вашківці на Маланку, поїхати в Белелую на Маланку біля Снятина, поїхати на Маланку в Красноїльськ біля Чернівців. І ви такі враження, що ви попадаєте в інший світ, десь там в Океанія, попадаєте в якийсь там світ, де всі переодягаються, де відбувається дійство. Це фантастично. Це, ну, то нема з чим зрівняти. То має весь світ приїжджати до нас на Маланку. Я сподіваюся, що так і буде, принаймні, і в тому числі і вашими стараннями. Так. Ігор Губіліт, директор та засновник туристичної фірми «Відвідай», був гостем програми «Інтерв'ю на Першому Західному». Наші глядачі, я сподіваюся, ви отримали дуже багато цікавих точок і маршрутів, принаймні, на наступний рік. До нових зустрічей в ефірі.